Ну, а в Харкові відкрилася друга національна бієнале молодого мистецтва. Художники з усієї країни представили на розсуд публіки свої найяскравіші роботи. Живопис, інсталяції, відео, аудіопроекти розташовані по всьому місту, присвячені проблемам екології, толерантності, тоталітаризму, воєн і катастроф. Організатори намагалися вживити мистецтво навіть у ті місця, де його ніколи не було. Про найочікуванішу подію року у сфері візуального мистецтва далі в сюжеті Тетяни Доцяк. Ці два поверхи історичної будівлі готелю «Харків», зведеного 1936 року, були майже віртуальними для харків'ян. Колись фешенебельний ресторан у середмісті понад десятиліття стояв пусткою. У підлозі дірки, на батареях іржа, на стінах пліснява. Оскільки у Харкова не знайшлося великого простору для експозиції, довелося створювати головну локацію буквально з нічого. Це такий харківський парадокс, коли культурним проектам рішуче не вистачає простору і місця, а при цьому велика купа будівель в самому серці міста. Місто буквально занепадає. Тут молоді художники з усієї країни не тільки живопис, а й інсталяції, відео та аудіороботи, виконані часом із незвичних матеріалів. У муралі Сергія Радкевича дерева написані справжнім ґрунтом. Ідея – можливо все, якщо позбутися байдужості. Червоне небо – посилання до Японії, що розквітла за короткий час. А жовті кола – то напис шрифтом Брайля, який не можна прочитати дотиком, і в ньому головний сенс роботи. Байдужість – найбільша жорстокість. Тобто те, що я відчуваю, розумію, що це насправді так і є. Тобто не війна, не агресія людська, а байдужість. Це найгірше, що може бути. На цих фото майже всі бачать планети. Насправді ж це вічка у дверях камер у політичних тюрмах радянського КДБ, польського управління безпеки та німецького Штазі. Світлини зроблені у справжніх в'язницях. Вони нагадують, що у тоталітарних країнах змінюються форми, а зміст – тотальний контроль над людьми – залишається. 16 локацій бієнале розташовані по всьому місту. У музеях, виставкових центрах, просто неба відкриються інсталяції жертвам тоталітарного режиму. Проект «Дезеленізація», присвячений знищенню дерев через забудови, та виставка дитячих малюнків. А в ботанічному саду – інсталяція з червоної цеглини, фундамент храму мистецтва. «Здається, я заходжу в наш сад». Це фраза із вірша матері синові, який загинув у війні на Донбасі. Художники взяли її темою бієнале. Говорять, що навіть у часи воєн і катастроф є місце прекрасному, яке вирощують мистецькі садівники у своїх садах. Оцінюватиме проекти молодих митців міжнародне журі. Відвідати бієнале можна до кінця жовтня. Всі експозиції безкоштовні, окрім тих, що у музеях. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV».